Доброго ранку усім. Радий вас вітати усіх на зимовій школі з фізики. І сьогодні я вам розкажу про спектроскопію. Спектроскопія – це те, чим я займаюся практично все своє життя. І наша лекція сьогодні присвячена тому, що таке спектроскопія і які можливості цього методу дослідження навколишнього світу. Отже, давайте будемо приступати. Я запускаю демонстрацію екрану. Зараз, вибачте, так, ми відключимо відео, так, і запускаємо демонстрацію екрану. Так, отже, тема сьогоднішньої нашої лекції – спектроскопія та її можливості. Всі ми бачили хвилі на поверхні води. Хвилі на поверхні води – це збурення у вигляді горбів і западин, які можуть поширюватися на водній поверхні. От ви мене чуєте завдяки тому, що в повітрі або в іншому пружному середовищі поширюються звукові хвилі. Звукові хвилі – це згущення та розрідження повітря або іншого пружного середовища. Сьогодні ми з вами поговоримо про так звані електромагнітні хвилі. Отже, що таке електромагнітна хвиля? Це збурення електромагнітного поля, які здатні поширюватися в середовищі або навіть у космічному вакуумі. Отже, електромагнітна хвиля – це коливання електричного та магнітного полів. Електричне поле характеризується такою векторною величиною, яка називається напруженість. Ось на цьому рисунку ви бачите напруженість у вигляді стрілочки, зображеної синім кольором. А магнітне поле характеризується індукцією P. Значить, це стрілочки, зображені червоним кольором. Значить, ця хвиля поперечна, тобто відповідні фізичні величини, які коливаються, тобто напруженість електричного та індукція магнітного поля, вони коливаються в напрямку, перпендикулярному до напрямку, в якому поширюється ця хвиля. Напруженість електричного поля визначає силу, яка діє з боку електричного поля на якесь заряджене тіло, а індукція магнітного поля визначає силу, що діє на рухомий заряд або на провідник зі струмом. Створити електромагнітну хвилю можна, наприклад, коливаючи, вона може виникнути, наприклад, при коливаннях диполя. Диполь – це два різноіменних заряди, відстань між якими періодично змінюється. Важливою характеристикою будь-якої хвилі є її довжина, тобто це найменша відстань у просторі між двома точками, які коливаються у фазі, тобто між двома ідентичними точками. Так от, в природі існують електромагнітні хвилі, довжина хвилі яких змінюється в колосальних межах. Від, скажімо так, 10 мільярдних частин метра до сотень кілометрів. Так от, найбільш короткохвильовими електромагнітними хвилями є гама-випромінювання, яке виникає при, скажімо так, при різних перетвореннях атомних ядер. От, потім іде рентгенівське випромінювання, яке виникає при альбування швидких електронів, так, або при переходах електронів з внутрішніх оболонок атомів. От, потім йде випромінювання оптичного діапазону, до якого належать ультрафіолетове, видиме та інфрачервоне випромінювання. Так от, наші органи зору, тобто наші очі, вони можуть бачити електромагнітні хвилі дуже вузького інтервалу цієї широченної шкали електромагнітних хвиль. Ну, зокрема, ми можемо з вами візуально спостерігати випромінювання з довжиною хвилі приблизно від 400 нанометрів, що відповідає фіолетовому світлу, до 760 нанометрів, що відповідає червоному світлу. І таким чином кольори веселки, які ми можемо з вами спостерігати, або, скажімо, ті кольори, які можна побачити при проходженні білого світла через скляну призму, вони всі належать у цьому видимому діапазону. Так от, видимий діапазон – це інтервал довжин хвиль цього електромагнітного спектра, от, який обмежений довжинами хвиль приблизно від 400 нанометрів до 760 нанометрів. Один нанометр – це одна мільярдна доля метра або одна тисячна доля мікрону. Так от, послідовність кольорів в видимому спектрі можна легко запам'ятати. Українською мовою це червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий.
От, і, значить, можна це запам'ятати таким чином. Значить, чекаючи обіду, жираф з'їв багато солодких фініків. Так, ну, а за межами оптичного діапазону у нас починається найбільш довгохвильовий діапазон шкали електромагнітних хвиль – це радіохвиль. Їх довжина змінюється приблизно від 1 мм і до сотень кілометрів. Так от, важливим для спектроскопії є явище заломлення світла, явище дифракції та інтерференції. Так от, якщо ми розглянемо з вами межу поділу двох середовищ, ну, наприклад, на лівій нижній картинці ми бачимо значить, межу поділу двох середовищ. Зверху у нас повітря, знизу у нас, наприклад, вода або скло. Так от, якщо промінь світла падає під деяким кутом на межу поділу цих двох середовищ, а кут падіння відраховується від променя і перпендикуляра до цієї межі поділу. Тобто на цьому рисунку кут падіння – це буде кут альфа. Так от, при відбиванні у нас кут відбивання дорівнює куту падіння. Це закон дзеркального відбивання. Ну, він працює в тому випадку, якщо ця поверхня рівна, тут немає ніяких там дефектів і, скажімо так, розсіювальних елементів. От. Крім відбивання, якщо промінь світла падає на межу поділу двох прозорих середовищ, так, то у нас буде спостерігатися ще й заломлення світла, тобто часткове потрапляння пучка світла в інше середовище. Так от, кут, під яким поширюється заломлений промінь, значить, це буде кут заломлення, і на цьому рисунку він позначений буквою гамма. Так от, між кутом падіння і кутом заломлення існує така закономірність, яка є законом заломлення. Добуток показника заломлення першого середовища на синус кута падіння дорівнює добутку показника заломлення другого середовища, тобто в даному випадку це вода або скло, на синус кута заломлення гамма. Відповідно, чим густішим буде друге середовище, тобто чим більшим буде його показник заломлення, тим меншим буде ось цей кут заломлення гамма. Тобто в даному випадку у нас показник заломлення нижнього середовища більше, ніж верхнього, і відповідно кут заломлення гамма буде менше, ніж кут падіння альфа. Ну, от оцей рисунок продемонстрований у вигляді реального експерименту на такому скляному півциліндрі. Тут ми бачимо промінь світла, який падає на межу поділу повітря-скло. Цей промінь частково відбивається, і кут відбивання дорівнює куту падіння, і частково заломлюється в інше прозоре середовище. Так от, в даному випадку ми бачимо, що більша частина світлової енергії, вона заломлюється, тобто вона поширюється в іншому середовищі, і менша частина, вона відбувається від межі поділу цих двох прозорих середовищ. Так от, що таке показник заломлення речовини? Показник заломлення показує, в скільки разів швидкість поширення світла, тобто швидкість поширення електромагнітних хвиль в даному середовищі, менша за швидкість поширення світла у вакуумі. Швидкість поширення світла у вакуумі – це величина, яка приблизно дорівнює 300 тисяч кілометрів за секунду. Відповідно, показник заломлення – це величина, яка, скажімо так, для переважної більшості природних матеріалів більша за одиницю. Так от, для вакуума показник заломлення, очевидно, дорівнює чітко одиниці. Для повітря він відрізняється від одиниці лише в четвертому знаці після кома. Для льоду показник заломлення дорівнює 1,3, для води – 1,333. Для скла це величина, яка лежить в інтервалі приблизно від 1,5 до 1,7. Ну і з таких, скажімо, знайомих нам прозорих матеріалів, найбільший показник заломлення має алмаз, його показник заломлення приблизно 2,4. Так от, те, що біле світло складається з хвиль різних кольорів, тобто хвиль різних довжин хвиль, так, вперше спостерігав чеський вчений Ян Марці, і от оце розкладання білого світла при проходженні через скляну призму, він вперше спостерігав у 1648 році, тобто ще до Ісаака Ньютона. Так от, чому призма розкладає випромінювання в спектр? А тому, що показник заломлення матеріалу призми залежить від довжини хвилі випромінювання, що в ньому поширюється. Біле світло – це суміш довжин хвиль, це суміш випромінювання різних довжин хвиль. Так от, різним довжинам хвиль, яким відповідають різні кольори, буде відповідати різний показник заломлення. Залежність показника заломлення скла від довжини хвилі видимого світла показана ось на цьому верхньому правому рисунку. Тобто, чим більше довжина хвилі, так, тим меншим буде показник заломлення. Ну, зокрема, для фіолетового світла показник заломлення більше,
Так? А для червоного він менший. Відповідно, при проходженні білого світла через призму сині промені сильніше заломлюються, тобто вони в більшій мірі змінюють напрямок свого поширення. А червоні хвилі змінюють свій напрямок поширення в меншій мірі. Так от, маючи скляну призму, ми можемо сконструювати прилад для дослідження спектрів. Ну от прилад для візуального спостереження спектрів називається спектроскоп. Він складається з таких основних елементів. Ну, оця наша скляна призма або призма виготовлення з іншого прозорого матеріалу, в якому спостерігається явище дисперсії, тобто залежності показника заломлення матеріалу цієї призми від довжини хвилі світла, що через неї проходить. Так, зверніть увагу, що розкладання білого світла в спектр відбувається вже всередині самої призми. Так? Значить, крім призми, нам потрібно ще дві збірні лінзи, так? І ще потрібна вузька щілина. Вузька щілина, через яку світло потрапляє всередину нашого спектроскопу. Ну і, скажімо так, от у нас ця вхідна щілина знаходиться на фокусній відстані від першої лінзи. Так? Після вхідної щілини у нас іде розбіжний пучок світла. Після заломлення в лінзі вже йде паралельний пучок світла. Він падає на призму. Призма розкладає біле світло в спектр, тобто формує кілька, скажімо так, паралельних різнокольорових пучків, які заломлюються в другій призмі, так? І на екрані, який знаходиться в фокальній площині, значить, цієї другої лінзи, ми спостерігаємо спектр. Якщо у нас джерело світла має випромінювання однієї довжини хвилі, то тут в площині спектра ми побачимо зображення вхідної щілини в кольорі того світла, яке у нас є, ну, скажімо так, в кольорі того світла, яке випромінює наше джерело. Якщо джерело дає кілька довжин хвиль, то тут ми оці кілька різнокольорових смужок і будемо спостерігати. Ну, якщо поставити після цієї фокальної площини окуляр, так, причому так, щоб передня фокусна площина окуляра, передня фокальна площина збігалася з оцією площиною спектра, то в окуляр ми зможемо побачити цей спектр. За допомогою одержати спектр ми можемо не лише за допомогою скляної призми, а й за допомогою дифракційної градки. Так от, що таке дифракційна градка? Дифракційна градка – це, скажімо так, оптичний прилад, який являє собою періодичну структуру з великої кількості регулярно розташованих елементів. Такими елементами можуть бути або вузькі паралельні щілини, так? Або це можуть бути, наприклад, якісь канавки, смужки і так далі, які можуть відбивати світло. Дифракційна градка дозволяє розкладати випромінювання в спектр завдяки двом явищам. Перше явище – це дифракція світла, і друге явище – це інтерференція. Що таке дифракція? Дифракція – це явище вгинання хвилями перешкод. Тобто, якщо у нас є хвиля, довжина якої дорівнює, ну, на лівому рисунку відстані між оцими паралельними рисками, то проходячи через перешкоду, розміри якої, скажімо так, порядка цієї довжини хвилі, так, хвиля буде змінювати напрямок свого поширення. Якщо розміри перешкоди на даному рисунку – це величина ось цього отвору, буде значно більше, ніж відстань між сусідніми горбами, тобто відстань між більше, ніж довжина хвилі, так? То зміна напрямку хвилі після проходження цієї перешкоди буде незначною. Якщо ж довжина хвилі і розміри перешкоди будуть одного і того ж порядку, то хвилі будуть вигинати, тобто вони в достатньо значній мірі будуть змінювати напрямок свого поширення. Так от, якщо у нас є дифракційна градка, ну, наприклад, яка працює в прохідному світлі, вона являє собою сукупність паралельних рівновіддалених однакових щілин. На цих щілинах буде відбуватися дифракція світла. Тобто до цієї дифракційної градки світло поширюється горизонтально зліва направо. Після проходження через ці щілини хвилі ці будуть змінювати напрямок свого поширення. Тобто вони будуть поширюватися не тільки в горизонтальному напрямку, а ще зміщуватися вгору і вниз. Так? Так от, якщо ми після цієї дифракційної градки поставимо збірну лінзу, то в фокальній площині збірної лінзи ми можемо одержати спектр у вигляді ось таких різнокольорових смужок. Так от, що цікаво, що дифракційна градка буде давати не один спектр, так як це робить призма, а буде давати кілька спектрів, тобто кілька порядків спектрів. І, скажімо так, умова утворення
спектральної лінії певної довжини в фокальній площині цієї лінзи, що стоїть після дифракційної градки, вона визначається ось такою мовою, що D – це період дифракційної градки, помножити на синус кута дифракції, тобто це кут між напрямком, в якому поширюється хвиля після дифракції, і напрямком, початковим напрямком руху цієї хвилі, де помножити на синус фі, має дорівнювати цілому числу довжин хвилі. Оскільки у нас на дифракційну градку падає випромінювання різних довжин хвиль, то відповідно оці різнокольорові смужки, що будуть спостерігатися на екрані, вони будуть розташовуватися в різних місцях, тобто їм буде відповідати різні значення кута фі. Таким чином дифракційна градка дає нам кілька порядків спектра. N – це має бути ціле число. Ну, я вже сказав, що крім дифракції, тут має місце ще й явище інтерференції, яке полягає в тому, що при накладанні двох когерентних хвиль, так, у нас буде відбуватися перерозподіл енергії світлових хвиль в просторі. Тобто в одних місцях простору хвилі будуть одна одну підсилювати, тобто кажуть, що в цих місцях буде спостерігатися максимум інтенсивності. В інших місцях простору у нас хвилі будуть послаблювати одна одну, тобто там будуть спостерігатися мінімуми освітленості. Так от оця умова, яка записана ось тут на рисунку, це є умова утворення максимумів інтенсивності. Тобто це такі напрямки фі, під якими ми будемо спостерігати утворення яскравих різнокольорових смужок, які відповідають різні довжини хвиль лямбда. І оці, скажімо так, яскраві різнокольорові смужки будуть розділені темними ділянками, які відповідають мінімумам інтенсивності. Так, ну крім дифракційних граток, які працюють в прохідному світлі, зараз використовуються, навіть вони є більш популярними, відбивальні дифракційні гратки. Тобто, які являють собою періодичну структуру, яка складається з вузьких дзеркальних смужок, так, які направлені, орієнтовані під певним кутом до площини гратки. Ширина цих смужок порядка довжини хвилі світла, тобто крім відбивання, на них ще відбувається дифракція. Ну і отут ви на правому верхньому рисунку бачите, якого розміру зараз існують ці відбивальні дифракційні градки. Тобто вони можуть бути достатньо великими. Ну і зараз такі відбивальні дифракційні градки в основному і використовуються всередині реальних спектральних приладів. Ну ось так виглядає сучасний спектрометр, тобто прилад для дослідження спектрів, в якому оптичний сигнал перетворюється в електричний, електричний сигнал оцифровується і виводиться на екран комп'ютера. Так, ну а, скажімо так, спектроскопія як метод дослідження, тобто проведення якихось кількісних вимірювань, бере свій початок від того моменту, коли було засновано так званий спектральний аналіз. Його засновниками є німецький хімік Роберт Бунсен і німецький фізик Густав Кірхоф. Значить, датою народження спектрального аналізу вважається 1859 рік. Так от, що вони помітили? Вони помітили, що кожен хімічний елемент має свій, характерний тільки для нього, спектр випромінювання. Спектр випромінювання являє собою сукупність вузьких різнокольорових спектральних ліній. Тобто, скільки у нас хімічних елементів, стільки у нас буде різних таких лінійчастих спектрів, тобто кожен хімічний елемент має свій штрих-код. Ну, це ви можете бачити ось на цьому рисунку. Якщо ми візьмемо джерело світла, яке дає суцільний спектр, ну, наприклад, це може бути або сонячне світло, або, наприклад, лампа розжарення, так, то виявиться така цікава закономірність. Якщо у нас речовина сама випромінює, ну, наприклад, ми беремо лампу, тут заповнюємо її якимось хімічним елементом, ну, наприклад, парами натрію, під'єднуємо два електроди, підключаємо напругу і таким чином ми одержуємо газонаповнену лампу, в якій виникає газовий розряд. Ця лампа буде світитися і спектр випромінювання газу в цій лампі буде являти собою ось такий спектр випромінювання конкретного хімічного елементу. Якщо ж тепер ми цю лампу виключимо, включимо лампу розжарення, яка дає суцільний спектр, так, і на шляху цього суцільного спектра розмістимо нашу лампу, наповнену парами неону, то ми побачимо, що на фоні, значить, на яскравому фоні суцільного спектру, в тих місцях, де у нас були яскраві лінії випромінювання, з'являться темні лінії поглинання ось цього ж хімічного елемента натрію.
Тобто кожен хімічний елемент має свій характерний для нього спектр випромінювання і спектр поглинання. Тобто таким чином хімічні елементи можна ідентифікувати. Так от, чому кожен хімічний елемент має дискретний спектр випромінювання і чому різні хімічні елементи мають різні ці спектри? Ну, це зумовлене будовою атомів. Атом будь-якого хімічного елемента складається з позитивно зарядженого ядра, навколо якого рухаються негативно заряджені електрони. Так от, виявляється, що ці електрони, вони рухаються навколо ядра таким чином, що, скажімо, в спрощеному вигляді можна це уявити так, що електрони рухаються навколо ядра по певних орбітах, так? І при цьому набір таких орбіт, він є дискретним. Тобто не на будь-якій орбіті електрон може рухатися. Значить, ці орбіти задовольняють певним так званим квантовим умовам. Так от, перебуваючи на певній орбіті, електрон має певне значення енергії. Тобто ми можемо зобразити енергію атома або енергію електрона в конкретному атомі у вигляді ось таких вертикальних засічок. Це у нас значення енергії. Чим вище знаходиться відповідна засічка, відповідний рівень, тим більшим буде значення енергії. Так от, коли електрон переходить з однієї орбіти стаціонарної на іншу орбіту, він віддає свою енергію у вигляді фотона. Тобто, якщо електрон переходить з віддаленішої орбіти на ближню, так, то тоді він надлишок своєї енергії віддає у вигляді кванта світла, тобто фотон. Ну, от це показано на цьому рисунку перехід з рівня Е3 на рівень Е2. От у нас електрон переходить з третього рівня на другий, з третьої орбіти на другу, і надлишок своєї енергії він випромінює у вигляді ось такого кванта світла. Так от, енергія цього кванта, вона обернено пропорційна довжині хвилі або прямо пропорційна частоті випромінювання. Таким чином, кожен хімічний елемент має свій набір таких стаціонарних орбіт, свій набір енергетичних рівнів, і відповідно переходам між цими рівнями будуть відповідати спектральні лінії випромінювання певної довжини, тобто стрілочки будуть мати певну довжину. Для кожного хімічного елемента буде свій набір ось цих довжин хвиль випромінювання, тобто цих відстаней між енергетичним рівнем. Так от, найбільш важливим для нас джерелом теплового випромінювання є наше рідне Сонце. Так от, Сонце випромінює, скажімо так, як нагріте тіло, а нагріті тіла, скажімо так, ті, які складаються з величезної кількості частин і які перебувають, скажімо так, в стані з певною температурою, так, то такі нагріті тіла, які характеризуються певною температурою, будуть давати суцільний спектр випромінювання. От. І, значить, кількісно спектр можна описати таким графіком. Ось тут ми бачимо зображені спектр випромінювання Сонця, це червона така крива, і спектр випромінювання 100-ваттної лампи розжарення. Температура поверхні Сонця, яка випромінює оце випромінює суцільним спектром, дорівнює приблизно 6000 Кельвін. Так? А температура вольфрамової нитки лампи розжарення приблизно 3000 Кельвін, ну, яка споживає 100 Вт. Так от, на цьому графіку вздовж осі X відкладена довжина хвилі в нанометрах. Нанометр – це 1 мільярдна доля метра. Ну, і я нагадаю, що видимому діапазону відповідає інтервал довжин хвиль приблизно від 400 до 760 нанометрів. А це вздовж осі абсцис. Вздовж осі ординат ми відкладаємо випромінювальну здатність цього нагрітого тіла. Що таке випромінювальна здатність? Це є енергія, яка випромінюється у вигляді електромагнітних хвиль. Так? Розділена на інтервал цих довжин хвиль, тобто це є енергія, що випромінюється в одиничному інтервалі довжин хвиль. Ну, нагріті тіла випромінюють хвилі різних довжин хвиль. Тобто ми беремо енергію, що випромінюється в одиничному інтервалі довжин хвиль, так? Яка випромінюється за одиницю часу з одиниці площі поверхні цього тіла. Тобто ми таким чином на одному графіку можемо порівняти спектр випромінювання Сонця і тонюсінької спіралі лампи розжарення, бо ми розглядаємо випромінювання з одиниці площі поверхні. Так от, що цікаво, що чим вища температура, тим, по-перше, у нас ця крива буде вищою, і, по-друге, у нас відбувається зміщення максимума цього спектра, тобто тієї довжини хвилі, на якій дане нагріте тіло випромінює найбільше енергії, так?
значить, оця довжина хвилі, що відповідає максимуму спектра, вона залежить від температури ось таким чином. Це так званий закон зміщення вік. Обернено лінійна пропорційність. Довжина хвилі обернено пропорційна температурі. Тобто, чим більше буде температура тіла, абсолютна температура, тим менші довжині хвилі буде відповідати максимальна потужність його випромінювання. Таким чином, для лампи розжарення найбільша енергія випромінюється на довжині хвилі приблизно 1 мікрон, тобто лампа розжарення більше гріє, тобто це інфрачервоне випромінювання, ніж світ. Так? А спектр випромінювання сонця головним чином розміщується в видимій області. Тобто, мабуть, природа створила це не даремно, що наші органи зору, вони є найбільш чутливими саме в тій спектральній області, в якій найбільше енергії випромінює наше рідне сонце. Так, ну тут продемонстровано закон зміщення Віна, тобто якщо нагріти тіло, ми будемо збільшувати його температуру, то у нас буде, по-перше, зміщуватися максимум спектра, так? Ну і крім того, буде ще така закономірність. Чим вища температура, тим площа під відповідною кривою спектра буде більшою. Значить, це так званий закон Стефана Больцмана. Тобто, що повна енергія, яка випромінюється нагрітим тілом з усієї його, ну, з одиниці площі його поверхні у вигляді електромагнітних хвиль усіх товщин, так, вона буде пропорційна четвертій степені його абсолютної температури. Тобто, тому у нас оця червона крива, от вона така, ну, скажімо так, значно більшу окреслює площу, ніж оця синя. Ну, тут температура відрізняється абсолютно всього вдвічі, а площі під відповідними кривими будуть відрізнятися відповідно в 16 разів. Так, ну, а на цій вставці показано, як буде змінюватися колір тіла, поверхня якого має відповідну температуру. Якщо температура поверхні 1000 кельвінів, то тіло буде мати ось такий, ну, темно-червоний колір. Якщо температура поверхні, наприклад, 10 тисяч кельвінів, ну, це, наприклад, поверхня зір, так, то буде колір ось такий, ну, білий з блакитнуватим тілом. На цій діаграмі показано так звану діаграму спектр-світність для зір, які, скажімо так, належать до нашої галактики, тобто до нашої зоряної системи. Ну і тут видно, значить, що в нашій галактиці існують зорі, температури поверхні яких, ну, можуть приймати достатньо різні значення. От, скажімо так, червоні зорі, температура поверхні яких тут менше, ніж 3000 кельвінів, так, вони такі мають темно-червоний колір. Так, і є зорі, температура поверхні яких становить десятки тисяч кельвінів, тобто до 50 тисяч кельвінів може доходити температура поверхні, вони от такі будуть блакитними. Тобто, в природних умовах реалізувати такий перепад, такі значення температур, ну, достатньо складно, але от в умовах космосу, значить, різні температури можуть мати небесні тіла. Так, ну, тут показано спектр випромінювання Сонця, так, і от якщо взяти прилад з високою роздільною здатністю, тобто той, який може, скажімо так, розрізняти якісь дрібні деталі спектра, то виявиться, що на фоні суцільного спектра випромінювання Сонця можна побачити вузенькі спектральні лінії, темні. Так от оці темні спектральні лінії – це не що інше, як спектр поглинання тих хімічних елементів, тих газів, які знаходяться в зовнішній оболонці Сонця, тобто знаходяться в його атмосфері. Таким чином, спостерігаючи спектри від далеких зір, ми можемо по спектру визначати не тільки температуру їх поверхні, так? А можемо ще визначати хімічний склад їх атмосфери. Тобто ось такі є можливості у спектроскопії. Ну, ось тут представлено спектри зір, які, скажімо так, мають різну температуру поверхні, от вони мають різні спектри, і саме за допомогою спектрального аналізу вдалося визначити фізичні умови на їх поверхні, ну і, скажімо, зробити певні висновки щодо їх структури, цих зір, і їх еволюції, тобто на якому етапі еволюції ці зорі знаходяться. Так, ну і вже раз ми почали космічну тему, то, скажімо так, спектроскопія, методи спектроскопії дозволили дізнатися, ну, одержати дуже багато цінної інформації,
як про зорі, так і про всесвіт, який нас оточує. Ну, зокрема, ми знаємо з вами, що на плямі на сонці спостерігаються плями. Ну, а плями це пов'язані з існуванням на сонці потужних магнітних полів. А саме пляма – це місце, з якого виходить магнітне поле. Тобто напружність магнітного поля в плямі значно більше, ніж в інших ділянках поверхні Сонця. Плями завжди народжуються парами, тобто це місця, через які силові лінії магнітного поля виходять над поверхнею Сонця і потім, коли вони опускаються в поверхню. Тут є така діаграмка, яка показує, як це все відбувається. Так от, нідерландський фізик Пітер Зейман зробив в свій час дуже важливе відкриття. От, він помітив, що якщо у нас джерело світла знаходиться в магнітному полі, то відповідні спектральні лінії, скажімо так, випромінювання, вони розщеплюються в магнітному полі. І чим більша індукція магнітного поля, тим сильніше оці розщеплені компоненти будуть розсовуватись. Тобто, тим більше буде величина ось цього розщеплення. Так, ну а це відкриття він зробив в кінці 19 століття. Так от в чому його важливість? Важливість його полягає в тому, що таким чином, спостерігаючи за розщепленням спектральних ліній, вдалося, по-перше, з'ясувати, що на Сонці існують потужні магнітні поля, і більше того, визначити індукцію цих магнітних полів. Тобто це, ну скажімо так, так зараз секундочку. Ну, отут запитання температура поверхні, чи залежить температура поверхні від щільності частинок всередині зорі, чи це правильно? Ну, взагалі кажучи, якщо ми маємо зорю, яка перебуває на головній послідовності, тобто якщо вона, скажімо так, живе ну, стабільним життям, так? Тобто вона світиться завдяки тому, що в її ядрі є запаси водню і вони ще не вичерпалися, то температура зорі буде тим більшою, чим більше буде маса зорі. Тобто, якщо зоря утворилась маленька, так, то температура її поверхні буде маленькою. Якщо зоря утворилася велика, великих розмірів, то температура її поверхні буде більшою. Ну, але виявляється, що час життя зорі, ну, такого стабільного її існування, він дуже сильно залежить від її розмірів. Тобто, чим більші розміри зорі, тим коротший час її життя. Так, тому найстаріші зорі, які існують у Всесвіті, вони маленькі. Вони утворилися маленькими, але вони дуже економно витрачають свою енергію і світять вони до сих пір. Так, ну, їдемо далі. Так от, ефект, вибачте. У нас вже час закінчується. Так, я зараз ще кілька зроблю, ну, я коротенько, ще 5 хвилин. Ще важливе відкриття зробив австрійський фізик Крістіан Доплер, він відкрив ефект, який названий його ім'ям, який полягає в тому, що якщо джерело хвилі або джерело світла наближається до спостерігача, то спостерігачу здається, що довжина хвилі менше, ніж довжина хвилі нерухомого джерела. Якщо ж віддаляється від спостерігача, то довжина хвилі здається більшою. Так от цей ефект спостерігається і в оптиці, тобто і до видимих світ. Так от, якщо джерело світла віддаляється від спостерігача, то довжина хвилі випромінювання збільшується, тобто кажуть, що відбувається червоний сум. Якщо ж джерело світла наближається до спостерігача, довжина хвилі зменшується, тобто це так званий блакитний сум. І от по величині відносної зміни довжини хвилі можна визначити швидкість, з якою джерело світла або наближається, або віддаляється від спостерігача. Так от, що було зроблено? Американський астрофізик Едвін Хаббл, спостерігаючи за спектрами віддалених галактик, тобто великих зоряних систем, з'ясував, що віддалені галактики від нас віддаляються. Тобто відповідні спектральні лінії випромінювання цих галактик, вони зміщені в область більших довжин хвиль. І при чому що з'ясувалося? Значить, що чим більша відстань до галактики, тим з більшою швидкістю вона від нас віддаляється. Таким чином, було одержано ось таку залежність, що швидкість розбігання галактик, вона прямо пропорційна відстані до неї. Це так званий закон Хаббла. Стала пропорційності, от цей множник, це стала Хаббла. Так от виявляється, що величина обернена сталі Хаббла, фактично це є час існування нашого Всесвіту. Тобто це той проміжок часу, який пройшов з того моменту, коли наш Всесвіт був компактний. Тобто з того моменту, коли почалося оце розбігання галактик.
Таким чином, завдяки спектральному аналізу нам вдалося визначити достатньо точно вік нашого Всесвіту. Так, ну і ще буквально кілька слів. В 65-му році минулого століття було відкрито реліктове випромінювання. Це теплове випромінювання, яке заповнює весь Всесвіт. І йому відповідає температура приблизно 2,7 Кельвіна. Тобто це найнижча температура Всесвіту. Так от, розбігання галактик і відкриття реліктового цього, так би мовити, стародавнього випромінювання лягло в основу сучасного уявлення про виникнення і еволюцію нашого Всесвіту. Тобто, що наш Всесвіт народився завдяки великому вибуху 13,7 мільярдів років тому. Він був компактний і гарячий. Зараз він розширюється і охолоджується. Так? Ну і ось тут на цій діаграмі показано, як відбувалась еволюція нашого Всесвіту. Значить, Всесвіт заповнений темною енергією, природа якої поки що не з'ясована. Так, Всесвіт заповнений випромінюванням, яке спочатку домінувало, а тепер воно вже, ну, скажімо, Всесвіт розширюється, охолоджується, і випромінювання це стає все менш інтенсивним. Ну і вже виникла речовина, яка заповнює весь Всесвіт. Ну і виявляється, що 7 мільярдів, тобто приблизно 6-7 мільярдів років тому у нас почала домінувати темна енергія. Тобто наш Всесвіт не просто розширюється, зараз він розширюється з прискоренням. Так? Ну і чим закінчиться це прискорене розширення Всесвіту, поки що невідомо. Але ну, нашого Всесвіту ну, достатньо, скажімо так, не дуже такі оптимістичні прогнози на майбутнє, тобто через там, певний проміжок часу, він достатньо тривав, але все-таки значить, цей момент часу настане, погаснуть всі зорі, коли будуть вичерпані всі запаси водні, ну і Всесвіт перетвориться на сукупність чорних дір. Але до цього часу ще дуже багато, тому скажімо так, нам треба насолоджуватися життям на даний момент, незважаючи там на тимчасові складності, на цю пандемію. От, дякуючи другому закону термодинаміки, рано чи пізно все закінчується. Тому бажаю вам всім міцного здоров'я, натхнення, успіхів, так, і дякую всім за увагу.